Від імені ветеранів батальйону Донбасу, від імені всіх бійців руху визволення, хочеться привітати народ України з Новим роком, Різдвом Христовим та побажати всього найкращого. По-перше, перемоги. Перемоги в цій війні, розпочатій не нами, перемоги у досяганні наших цілей, перемоги у наших намаганнях зробити цю Україну кращою. Ще раз з Новим роком, з Різдвом Христовим. Вітаю від усіх нас.